Горизонталь Фест 3 цього року відбудеться у Дніпрі у приміщенні митцівні «Модуль». Захід порушує тему ментального здоров'я та дискримінації людей із особливостями психічної організації. У програмі будуть виступи поетів, музикантів та віртуальна виставка. Трансляція «Горизонталь Фест 3» відбудеться на сторінці події у Фейсбук та Ютуб-каналі організації «Мартін Клуб» 12 грудня о 15-й годині. Організатори кажуть, важливо боротися із стереотипами та ярликами, які суспільство навішує на людей, що мислять чи поводяться інакше та відрізняються від багатьох. Завтра буде сплетіння музики з артом, з картинами, з танцями та з поезією. І все це прив'язане до діалогу про ментальне здоров'я, тому що ми подумали, що це та тема, котра не дуже часто підіймається та котру частіше замовчують та нічого про неї не кажуть.